Відмовили двигуни. Обидва одночасно. В Афганістані розбився приватний літак з росіянами на борту. Російські ЗМІ вказують саме на технічну несправність борту. І більше про стан справ в цивільній авіації Росії, а ще про сьогоднішні ракетні удари РФ поговоримо з Костянтином Криволапом, авіаційним експертом, колишнім інженером з випробувань конструкторського бюро «Антонов». Я вас вітаю, пане Костянтине, слава Україні! Вітаю, героям слава! Насамперед, про сьогоднішній ракетний удар ранковий. Як ви його оцінюєте, як ви оцінюєте потужності Росії після цього удару? Ну, удар чисто терористичний. Ніякого військового значення він не має. Ані по Харкову, ані по Києву. Ну, можна там, не знаю, куди там влучали по Павлограду, але можна там якось собі там думати, що може там щось в Павлограді було військове. Але все інше, воно зовсім не військове. Тому його треба приймати як просто засіб, терористичний засіб, впливати на наші думки, на наш психологічний стан, на те, що ми були роздратовані, що ми були там стомлені. Ну, нічого нового там нема. А по составу літаків, по складу літаків, по тому складу ракетного озброєння, яким вони там по нам пуляли, то ну, шахедів, можна сказати, не було. Там були якісь шахеді на півдні, вони були там близько до ночі, там до півночі. А все інше, ті комбіновані атаки, які вони там обіцяли, що там будуть толпи шахедів рватися до нашого повітряного простору, що там будуть дуже велика кількість ракет буде нас там бити. Все, що вони змогли, мабуть, зробити там 29 грудня, і може там трішечки 2 січня. Все, що було інше, да, у нас там були втрати дуже серйозні, це трагедія, але з кожним разом воно показувало, що інтервал між атаками збільшується, кількість ракет зменшується. Цієї атаки ввечері було повідомлення, що там калібри ракетоносців вивели. І ну, було зрозуміло, що це така може бути підготовкою. І тому, коли сьогодні почалася ця повітряна тривога, вона мене не здивувала, тому що і по термінам, і всьому іншому вона повинна була бути. А по кількості вона якась така була, ну, трохи недолуга, хоча вони серйозно лупили, але коли готуєшся до більш серйозного противника, а він не приходить. Не зрозумів, не почув. Ну, ви кажете, що по чисельності от цього разу, за словами Юрія Ігнатова, вони застосували на 2 ракети «Кінжал» більше, ніж 2 січня. Ну, ракети ж «Кінжала», вони ж не все там визначають. Визначають ще, вони 29-го вони зробили 90 пусків крилатих ракет. Це ж не порівняти там з 12-ю чи скільки там, чи 21, які зараз літали. Це ж різне значення. Тому я кажу, що по потужності, оце 29-го була сама потужна. Другого вона вже там було більше кінжалів застосовано, але це вже зовсім інша річ. Проти кінжалів працюють тільки патріоти і тільки над Києвом. В інших містах у нас таких можливостей нема, на жаль. І перейдемо тоді до цивільної авіації РФ. В Афганістані розбився приватний російський літак. Він виконував чартерний рейс. Раніше в ГУР заявляли, що російська цивільна авіація перебуває на межі колапсу. Як ви вважаєте, чи це так? І ця аварія – це буденність чи це підтвердження цієї інформації від ГУР? Ну, ГУР заявляє, що це абсолютно вірно, і я повністю згоден, тому що майбутнього цивільної російської авіації нема. Я це неодноразово там доказував, просто на цифрах, як таблиця множення. Да? Було 1150 літаків за бухгалтерським обліком, з них 810 були іноземного походження, які виконували 80% пасажироперевезень. Потім цих літаків майже 600 літаків вкрали, оцих Airbus'ів, Embraer'ів, Boeing'ів, їх просто вкрали. 76 чи то 78 після цього їх заарештували за кордоном, залишили таким чином, тільки таким чином лізингові компанії змогли
отримати їх назад. Якусь дуже незначну кількість літаків вони викупили, росіяни викупили у лізингодателів. Далі, з цих 800 виявилося, що там 720 вони на щось здатні, тому що там інше там був бухгалтерський облік просто. І з цих 720 зараз залишилось трохи більше 500, які ще можуть літати. Всі інші пішли на канібалізм. Те, що стосується виробництва нових літаків, то там дуже великі проблеми, тому що, по-перше, нема двигунів, які могли б ці підняти. Якщо порівнювати їх там амбіційні заяви там Мантурова, це їх міністр з цих питань, Путіна, Чемізова, то там ну, шансів, що ці цифри, там, тисячі літаків будуть забезпечені власними двигунами, нема. Тому що коли питають про виробництво двигунів, вони називають цифри, які там не покроють навіть третину цих літаків, ну, не забезпечать. Тому і аналізуючи там стан авіаційних підприємств, які там ще залишились, які ще не стали об'єктами нерухомості. Там не видно те, що можна щось зробити. Вони не можуть зробити Іл-96 для своїх нужд. Іл-76 не можуть нічого зробити. Там підписуються такі пафосні контракти. Шойгу, Путін з одного боку, конструкторське бюро з іншого боку. І там з 30 літаків виробляють тільки 3. Вони вже майже 20 років носяться з цим міжрегіональним самолітом МС-21. Ну, він як не літав, так і не літає, тому що і двигуна немає, і сам він там якийсь неспроможний. Ну, тобто я там не бачу якихось перспектив, хоч там у них бувший голова Росавіації не надвигали, він якась така, не Радько у нього така фамілія. Він казав, що до 30-го року Airbus і Boeing будуть літати, нічого з ними не станеться, і на безпеку це не буде впливати. Але міжнародна організація з безпеки польотів, саме з безпеки польотів, ІКАО, вона їм повісила червоний флажок, і цей прапорець буде у них досить серйозно і довго заважати що-небудь робити. А ще там був замісник цього голови Росавіації. Саме з питань безпеки і саме з питань відношень з ІКАО. Так от, він, чи то його звільнили, чи то він звільнився. Ну, коротше, його вже нема. Ну, таке. Тому там дуже серйозних перспектив нема, але росіяни будуть продовжувати літати. Продовжують будете брехати, будете сподіватися на свої російські авось. І так це буде потроху-потроху деградувати на фоні значного збільшення. Я думаю, що в цьому році вже буде значне збільшення авіаційних катастроф. От не аварії, там, де наскільки немає, ризиковано там, де може стати? Наскільки ризиковано може стати користуватися Аерофлотом послугами? Я вже давно рекомендую взяти тройку з бубенцями і таким чином, чи на бронепоїзді, як Путін, там почати розв'язати. Але там і інші російські там експерти, які кажуть, росіяни, не літайте, це ну, небезпечно літати на наших літаках. Вони все одно продовжують літати. І ці експерти тільки дивуються, кажуть, в цьому році на 15-20% за одними заявами скористилась кількість рейсів, а по інформації російського статистичного бюро, у них виросли пасажироперевезення на 3%. Ну, тут всі сміються, всі регочуть, але ну, така вона Росія, така вона придурковувата. Іншої реальності. Пане Костянтине, я вам дякую за цікаву розмову, за те, що були з нами в ефірі. Це ви ж не запитали мене про Афганістан. Я ж там хотів вам ще одну смішну історію розповісти. Чи часу вже немає? Вже часу немає, але я думаю, що ми ще побачимося і матимемо можливість поговорити. Це був Костянтин Криволап, авіаційний експерт, колишній інженер з випробувань КБ «Антонов».